Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія «Вашингтон», з вами Зорислав Байдюк. Дотримуватися міжнародних зобов'язань закликало Росію, посольство США в Україні у зв'язку із спробою збройних формувань з боку так званих народних республік на Донбасі з силою прорвати українські позиції. Ми глибоко стурбовані повідомленнями про ескалацію конфлікту на Донбасі та наполегливо закликаємо Росію дотримуватись своїх мінських та нормандських зобов'язань, заявили у посольстві. Колишній генсек НАТО, нині лобіст Андерс Фок Расмунсен, закликав США та ЄС засудити цю агресію. Засудити напад закликало міжнародне суспільство і президентка Естонії. Україна бореться у гарячій війні посеред Європи, війні цінностей та принципів. Ми маємо разом підтримати Україну, заявила Каль Юлайт. Між тим, США наклали санкції на російську державну компанію «Роснафта» у зв'язку з її роллю у Венесуелі, повідомив у Твіттері державний секретар Сполучених Штатів Майкл Помпео. За словами Помпео, таким чином відрізано життєву артерію Мадуро, за допомогою якої він уникав санкцій проти нафтового сектору Венесуели. Санкції проти «Роснафти» покликані відрізати фінансування, яке дозволяє придушувати демократію та волю народу, пояснила такий крок у своєму Твіттері речниця державного департаменту. У травні цього року на іграх нескорених в Гаазі збірна України вперше зіграє в баскетбол на візках. Це стало можливим завдяки підтримці американських колег, які відрядили в Україну тренерів та подарували пораненим українським ветеранам спеціальні візки для гри в баскетбол. З олімпійської бази під Києвом, де проходять тренування, повідомляє Оксана Лігостова. Якщо ви колись пробували закинути м'яча в корзину, то знаєте, що більше шансів у баскетболі у того, хто вищий. Але виявляється, не обов'язково бути під 2 метри зростом, як Майкл Джордан, щоб перемагати. Коли граєш у баскетбол на візку, б'єш знизу, що набагато важче. І візок потрібен спеціальний, колеса під кутом і ззаду страховка, не дає перевернутися. Американські наші побратими подарували. Віктор Легкодух отримав поранення хребта у 14-му під Донецьком. Не може ходити, але може грати у баскетбол. Для мене це можливість відчути той якби командний дух і ті відчуття, які я відчував, коли я ходив і грав у баскетбол. Я просто дуже любив грати в баскетбол. Зараз він тренується в команді поранених ветеранів, що представлятиме Україну в іграх нескорених 2020. Українську збірну готують до виступу побратими зі Сполучених Штатів. Уявіть, що ви поранені, і вам кажуть, це ви не можете робити, і те ви не можете робити. А ми їм показуємо, що насправді вони здатні це робити. Ми їм даємо мету, яка повертає їх до нормального життя. Ветеран військово-повітряних сил США Джошуа Сміт має довгий список травм і також список спортивних перемог на іграх нескорених. Реабілітаційний спорт допомагає одужати. Він не тільки гоїть фізичні рани, але також лікує емоційно, ментально та духовно. А ще й допомагає встановити дружні стосунки з іншими пораненими ветеранами та військовослужбовцями, як зараз тут в Україні. Ветеран американських ВПС Кевін Грін називає себе спортивним послом. Ще недавно сам проходив програму для поранених військових. Наново вчився веслування, баскетболу на візках і велоспорту. Тепер навчає інших. Подобається бути тренером. Ми наче велика родина, таке собі чоловіче братство. Це те, що мені знайоме, і те, що їм знайоме, бо ми служили в армії. А тому легко навчати командних видів спорту тих, хто вже вміє працювати як одна команда для своєї країни. На іграх нескорених 2020 Україна вперше виступить у новому для себе виді спорту. Ігри відбудуться в Гаазі у травні. 10 членів української збірної ще мають час на підготовку з американськими тренерами. У посольстві таку співпрацю називають спортивною дипломатією. Ми у Сполучених Штатах шануємо своїх ветеранів, і українці також шанують своїх ветеранів. І це ще один аспект нашого нового партнерства з Україною. Цьогорічні ігри нескорених будуть уже третіми, в яких візьме участь Україна. І, як кажуть учасники української збірної, з Гааги планують привезти ще більше медалей, ніж раніше з Торонто і Сіднею. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ. У Сіднеї українці здобули 20 нагород. І це на сьогодні. Дякуємо за увагу. До побачення.